Привіт, друзі! Крінж новини. Цікаві новини із Запорібріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Відео Рев, де матьршка розбиває тризуб на Батьківщині матері, це звичайна халтура, яка має ідеологічне обґрунтування, зазначив Шейтельман. 6 серпня 2023 року на монументі Батьківщина Мати в Києві замість демонтованого радянського гриба встановили український герб. Це викликало в Кремля бурю негативних емоцій. Росіяни одразу створили крінжовий мультфільм, в якому величезна рука запускає матрьоку в пам'ять. Етник збиває з неї український герб і на його місці знову з'являється колишній символ радянського союзу. Примітно, що цей ролик з'явився в телеграм-каналах Харті та великої кількості федеральних змі, тому його можна вважати, офіційнові вважати офіційною відповіддю Кремля. Як зазначив російсько-ізраїльський політтехнолог Михайло Шейтельман, у ролику є кілька цікавих моментів. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. По-перше, ця рука стріляє з рогатки. Ви помітили? А хто стріляє з рогатки? Лише хулігани. Більше ніхто. До того ж, це така високотехнологічна зброя. Зіранізував аналітик. По-друге, питання: а хто в матрешці? Адже матрьошка передбачає, що всередині щось закладено. Я припустив, що це Дмитро Медведєв так вирішив полетіти з Росії до Києва. Він якраз добре вміщається туди. По третє. Тя Шейтельман помітив дивну особливість в останньому кадрі відеоролика. За спиною батьківщина мати висить великий білий ліхтар, його немає в інших кадрах та реальному житті. Тобто вони ще й облажалися, знімаючи цей ролик. Кому цікаво, подивіться останню секунду. Я тисячу разів переглядав, ловив стоп-кадр, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. Виходить, вони ще й халтурники, їм же дали великі гроші за це. А вони схалтурили. Задешево це зробили. Якийсь ліхтар приліпили випадково, висловився експерт. Чому в взагалі зняли цей шалений ролик? На це питання Шейтельман дав просте пояснення. На його думку, росіяни дуже хочуть бути радянським союзом і вважають, що Україна це уламок радянської держави, і вони не мають іншого ідеологічного обґрунтування всіх їхніх дій, крім відновлення СРСР. Тому вони й заморочилися з цією історією. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.